Бойова робота Сил оборони України та штурмова погода – чинники, які впливають на вогневі удари ворога напрямку Дніпробузького лиману. Брудна із запахом. Фахівці водоканалу пояснили, чому вода у кранах неприємно пахне. Не припиняли діяльність від початку повномасштабного вторгнення. В Миколаєві продовжують працювати всі професійні театри. З 25 березня російські війська не завдавали вогневих ударів в напрямку Дніпробузького лиману. На дії армії Російської Федерації впливають бойова робота Сил оборони України і штурмова погода. Про це в ефірі телемарафону розповіла керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Південь Наталія Гуменюк. На ситуацію на Кінбурні впливає штурмова погода, а також бойова робота Сил оборони. Гуменюк припускає, що у ворога немає можливості постачати боєприпаси після того, як на півострові українські військові знищили польовий склад зброї. На косу не підтягують техніку і мінометну озброєння, сказала Наталія Гуменюк. За прогнозами, протягом 28 березня шторм на Чорному морі буде посилюватись. Погода вплинула на стан корабельного угрупування Чорноморського флоту Російської Федерації. Воно зменшилось до 7 одиниць. Має один підводний ракетоносій із 4 ракетами типу «Калібр». Ракетний удар ймовірний, але не може бути масованим. Армія Російської Федерації робить більше ставки наразі на авіацію, ніж на морські ракетоносії, пояснила керівниця прес-центру. За аналізом дій 26 та 27 березня, сказала Гуменюк, відомо, що противник активізував на південному напрямку використання керованих авіаційних бомб. Тим часом протягом останньої доби обстрілів на території Миколаївської області не зафіксовано. По 2 тонни на господарство. 1500 тонн насіння ярого ячменю отримають фермери Миколаївської і Херсонської областей за програмою продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, скорочено ФАО. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка насіннєвого підприємства, партнера ФАО на Миколаївщині Надія Іванова. 298 фермерських господарств отримали зерно, починаючи з 20 березня. Господарство Надії Іванової, каже вона, було єдиним на Миколаївщині, що запропонувало свої послуги програмі ФАО. Згідно умов тендеру, ми все протруюємо. Ми протруємо інсектицидом і фунгіцидом. Тобто два препарати для того, щоб захистити від шкідників і захистити від хвороб. Двома препаратами, мідіани, альберта, ми протруємо. І зафасовуємо мішки і видаємо таким чином готове до посіву повністю оброблене насіння. Попередньо планували роздати цієї весни на Миколаївщині 1000 тонн насіння, по 2 тонни на господарство. Але вирішили додати ще 500 тонн. Бажаючих виявилося більше 500. До того ж, говорить директорка, їй переадресували заявки фермерів з Херсонщини. Принаймні 72 господарства сусідньої області теж отримують насіннєвий матеріал. За моєю інформацією і за перепискою, це з постачанням 120 тонн на Велику Олександрівку і 24 тонни господарства, які ближче до Миколаєва, це Білозірський район, які можуть приїхати і отримати власне з Миколаєва. На сьогодні це, загалом 144 тонни. Заявок могло бути ще більше, але Державний аграрний реєстр, через який їх подають, приймає документи лише від тих господарств, які мають в обробітку від 10 до 500 гектарів землі. Якщо площа ріллі відповідає цій вимозі, але господарство також займається тваринництвом і має великі пасовища, ця допомога йому недоступна. Віктор Салій каже, що займається вирощуванням зернових і олійних культур понад 20 років. Дякує за допомогу. Я вже тут вдруге. Восени ми отримали насіння озимої пшениці. Висадили ми насіння озимої пшениці шпалівка. Отримали гарні сходи. Чекаємо на врожай. Отриманих 2 тонн вистачить, щоб засіяти 10-12 гектарів, говорить фермер Сергій Тютюнник. Він обрав сорт ярого ячменю «Адапт». Каже, сорт перевірений саме для південної посушливої зони. Хоч чуть-чуть допомога, і то вже хорошо. Ну от посіємо 10 гектар, на семена на слідуючий рік буде воно нам. Із 10 гектар якраз на слідуючий рік для нашої площі буде вистачати цього посівного матеріалу. Хотілося б, звісно, більше. Хотілося, щоб ще удобрення дали, защиту, захист рослин, щоб дали нам іще. ГСМ, тому що 22-й рік ми нічого не убирали, ми посіяли в 21-му році озимі культури, нічого не убирали за війни.
Програма допомоги фермерам та одноосібникам діє у 9 областях України, говорить речниця ФАО в Україні Вікторія Михальчук. Здійснюється за допомогою уряду Норвегії. У Миколаївській області програма не обмежиться наданням насіннєвого матеріалу. Окрім цього, найближчим часом на Миколаївщині розпочнеться роздача ваучерів для родин, які утримують худобу. Це ваучери вартістю сумою $300 для того, аби такі родини могли придбати необхідні матеріали для того, щоб відбудувати приміщення для утримання тварин, худоби, а також придбати інші необхідні сільськогосподарські матеріали. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Найбільше проблеми аграрної галузі наразі зафіксовані у Миколаївській, Херсонській та Харківській областях, де значні площі посівних земель заміновані або забруднені металобрухтом внаслідок бойових дій. Про це під час брифінгу в українському медіа-центрі розповів Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Також чоловік повідомив, що в Україні цього року збільшать посівні площі під овочі, оскільки зараз в країні відчувається дефіцит таких культур. За моїми прогнозами, на деокуповані, якщо взяти всі території, змінувати на цю весняну посівну всього не вдасться. І орієнтовно там 200-300 тисяч гектарів, напевно, що не будуть засіяні, на жаль. Але тому що змінування – це процес довготривалий. Але добре, що надходять автомобілі для механічного розмінування, це вже його дуже сильно пришвидшує, і дуже важливо, що машини працюють не тільки по поверхні ґрунту, а й на глибину 60 сантиметрів. І найголовніше, що вони зберігають життя тих же СДСНС. Також працює більше 12 бригад Збройних сил України по розмінуванню спільно з ДСНС. В цьому році менше будуть засівати кукурудзи, значно менше, мінімум на відсотків 20. Збільшуються посіви сої, збільшуються посіви гороха, збільшуються посіви ячменю, ярого. І всі аграрії, майже по всім регіонам України, це що стосується малих господарств, збільшують площі під овочами. Не вистачає, особливо там цибулі. Ми бачимо, яка ціна, чесно, що вона імпортована, вона не українського виробництва, їй не вистачало. Так само інших овочів. До пункту роздачі питної води щоденно приходить місцева жителька Наталія. Жінка розповідає, набирає 3 баклажки очищеної води. Технічною майже не користується. Кожен день по 3 баклажки. Ми вдвоєм з мужем пенсіонери, нам цього вистачає на день. Ми пользуємося з водопроводом менше зараз, звісно, да. Технічну воду використовує лише для туалету місцевий житель Олексій. Чоловік розповідає, через неприємний запах води із крану чистить зуби та вмивається лише очищеною. Як треба, так і набираю. Не кожен день. Ось по 5 баклажок. Вода хороша для приготування їжі. Зуби почистити, все таке, гігієнічні проблеми. Технічною водою ми використовуємо тільки для туалету там і все, а цю все інше. Місцева жителька Надія постійно після миття посуду та прийняття душу технічною водою використовує очищену. Говорить, саме тому на тиждень необхідно набирати до 60-літрових баклажок. От це на неділю мені вистачає. 6 бочоночків. Їсти готовлю, та сама я полощу посуду. Ну і обмиваюся, звісно. Та сама є, тому що якщо навіть обмиєшся цією соляною водою, треба обов'язково обмитися такою пресною водою. Просто соляна. То другий раз от кого візьмеш, думаєш, та почистю зуби і тоді сполоснувся. А воно не та сама є. Ні, невозможно не почистити ні зуби, нічого в світі, тому що неприятно.
Причиною появи неприємного запаху технічної води стало перевищення норми фітопланктону, розповідає Валентина Андрєєва, начальниця лабораторії Миколаївводоканалу. Причинений наявністю у воді фітопланктону в дуже великій кількості. Від 16 до 26 мільйонів клітин в одному сантиметрі кубічному. Допустима норма 100 тисяч клітин на один сантиметр кубічної води, говорить Валентина Андрєєва. Фахівці працюють над зменшенням запаху. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Новий формат – сцена на сцені. Так театрали прагнули створити ефект присутності. Тобто межа між глядачем та актором умовна, говорить директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун. Глядач, коли за залаштунки мріяв потрапити, а тут є така можливість прийти подивитися. Тому, але, на жаль, якщо буде повітряна тривога, тут ми вимушені припиняти виставу і спускатися до нульового поверху. Аби не припиняти вистави під час повітряних тривог, влітку 2022 року в театрі облаштували сцену укриття. Це такий шелтер, локація, яка забезпечується під час повітряних тривог. Люди знаходяться в укритті в безпечному місці. Акторка Ольга Сторожук, яка працює в театрі з липня, говорить, для неї це формат незвичний. Ми більш тонко психологічно тепер відчуваємо, бо зараз, коли вже місто не стало прифронтовим, трішки психологічно люди розслабилися, вже не такі напружені, а до цього відчувався цей стрес, відчувалася напруга. За час повномасштабного вторгнення актори Миколаївського національного академічного українського театру зіграли 4 вистави на великій сцені і 8 на малій. Квартал ми закінчили, перевиконавши плани. Ну, в цей період взагалі це казати дуже важко і трудно. І нам хотілося, щоб ми все-таки вийшли на ті показники, які нам доводять. Але вийшли і перевиконали на більше на 40 вистав. Керівник літературно-драматургічної частини Богдан Головченко говорить, в акторів була відпустка в червні 2022 року, а вже з липня грали вистави. В липні, як я сказав, був Тартюф, в червні ставили Труффальдіно із Брахамо, і в серпні, в вересні вже ставили Квітку Цисик. Культура дійсно сьогодні може надихати, підтримувати, зберігати дух і дарувати якесь натхнення і на щоденну справу, і на захист країни. Колективи обох театрів від початку повномасштабного вторгнення не припиняли роботу, ставили вистави для військових, волонтерів, миколаївців та внутрішньо переміщених осіб. Дехто з персоналу театрів виїжджали за кордон задля безпеки дітей. Втім, зараз повертаються до Миколаєва, розповіли в адміністрації театрів. Ніна Булах, Юрій Руденко, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаїв. Національний банк України випустив пам'ятну монету на честь Миколаєва. Про це розповів мер міста Олександр Сінкевич. На аверсі розміщено написи «2023 Україна» та «Малий державний герб України». У центрі – на тлі стилізованої карти міста – рядки із історичного роману Ліни Костенко-Берестечко. Є також стилізована композиція, яка говорить, що Миколаїв – місто суднобудування та морський порт. Праворуч – будівля єдиного в країні музею суднобудування і флоту. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України – це ліворуч. На реверсі напис «Миколаїв – місто героїв», що ділить поле медалі надвоє. У верхній частині – композиція, що символізує спротив російському окупанту, у нижній – стилізована панорама міста з його історичними і археологічними пам'ятками.